Привіт усім! Ось так виглядають сіянці ахіменесів на стелажах з підсвіткою LED-лампи, спеціальні для підсвітки рослин. Ось вони самі так звані LED-стріпи, у яких є червоні та сині лампи з певним спектром, який допомагає рослинам рости при нестачі світла. На цьому невеличкому стелажику зібраний він за допомогою джокерної системи. В мене ростуть сіянці, яким від 4 до 7 тижнів. Зараз вони приблизно ось такі. Ці посіяні у грудні. І їх треба вже терміново пікірувати. Частину я вже встигла ще тижнів 3 тому порозсаджувати, але, здається, не сподобався їм ґрунт. Я їх перенесу на торф з перлітом. Потім буду удобрювати. Ось тут також сінці. Зовсім різні по розміру, деякі навіть і не видно, настільки вони дрібні. Чомусь спочатку проросла перша частина, а через пару тижнів подопроростала решта насіння. І тепер рослинки різні розміром. Ті, що старшенькі, треба відсадити, щоб вони не заглушили ріст менших. Не можу навести різкість. Спробую потім на столі збільшити. Тут, між іншим, не лише ахіменеси, а й міжвидові гібриди. Можу відкрити однією рукою. Ось тут гібридики настільки малі, що їх навіть не видно під цими синьо-червоними лампами. Спробую сфотографувати при звичайному білому світлі, там їх має бути видно, цю дріботу. Насправді тут багато пророщених. Ось видно масюсінький росточок. Ось тут міжвидові гібриди. Зараз відкрию. Незручно однією рукою. Все ж таки. Дуже густо попроростали, витягнулися, не було в мене часу за ними доглядати. Треба в терміновому порядку рятувати. Для прикладу, перший це між ахіменесом чарм і мексиканським ахіменесом. Решта також міжвидові. Тут взагалі густий ліс. Якщо терміново не розсадити, вони витягнуться і пропадуть. Треба рятувати. Ще тим більше дуже гарний варіант схрещування між розкішними Light Blue і мексиканським ахіменесом. В контейнерах під ними зараз просто посаджені ризонки. Там де-не-де перші паростки вилізли ще під час зберігання. Вони через декілька днів наберуть кольору, погрубішають. І будуть гарненько рости. Їм достатньо буде світло від сонця і від ламп. Те саме тут. Ну так коротко. Місця ще багато, бо буду розсаджувати. Всі ці обидві полички будуть заставлені варіантами.